Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Люди почали евакуюватися з окупованого Токмака через інтенсивні бойові дії. Це вже контрнаступ, чи ще ні, за повідомленнями партизан, бої йдуть уже в самому Токмаку. Заступниця Міністерства оборони Ганна Маляр повідомила, що контрнаступ не варто зводити на до якихось наступальних дій і конкретних дат. За її словами, це комплекс заходів і на сході уже зараз тривають контрнаступальні дії ЗСУ. Не треба зводити публічно контрнаступ лише до якихось активних наступальних дій, тому що йдеться про стратегічну мету ЗСУ – звільнити всі наші території. Ми націлені на звільнення території і ми націлені на зупинку ворога в його наступальних діях. Тому говорити вузько про контрнаступ некоректно. Це величезний комплекс дій та заходів, які здійснюють ЗСУ. Це насамперед підготовка людей до комплексу дій і до оборонних, і до наступальних. Але усе разом, якщо ми говоримо про нашу стратегічну мету, це можна назвати заходами контрнаступальних дій. Вони включають підготовку техніки, людей, готування резерву, формування тактики планів А, Б, В, тому що не може бути лише одного варіанту дій. Бо ворог теж реагує на це. І треба розуміти, що подібні рішення приймаються за дуже короткий термін, а не за місяць-два. План остаточно обирається таким чином, щоб ворог не зміг відреагувати. Ви повинні розуміти, що ЗСУ на сьогодні не готують щось одне в якомусь конкретному напрямку, а потрібно розуміти, що ЗСУ щодня готуються до повного звільнення наших територій, а не тільки контрнаступ. Заступниця Міністерства оборони зазначила, що активні штурмові дії в Бахмуті, Мар'їнці, на Авдіївському, Лиманському напрямках фронту теж можна вважати елементом контрнаступу. За словами Маляр, військові не обговорюють публічно чи навіть між собою плани Збройних сил щодо контрнаступу. Вона уточнила, що плани ЗСУ залежать від спроможностей української армії та від інформації про стан ворога. Постійно триває готування ЗСУ і різних дій оборонного і наступального характеру, контрнаступальні дії в тому числі відбуваються і зараз на Сході. Щодня на фронті ліквідовуються найкращі підрозділи російської армії. Коли настане правильний час для наступу, Україна матиме набагато сильнішу армію та здивує увесь світ. Радник головнокомандувача ЗСУ розповів, що щомісяця Росія втрачає вбитими в Україні 25 тисяч військових, а пораненими втричі більше, тобто 75 тисяч. Кремлівський диктатор Владимир Путін, порушуючи усі правила війни, продовжує робити промах за промахом. Рейс вважає, що втрати окупантів за березень будуть виглядати приблизно так само. Я вважаю, що Бахмут – це місце, куди пішла вмирати російська армія. Рік тому він, Владимир Путін, напав на Україну не в той місяць. У лютому в цих умовах не атакуєш, але він все одно продовжив атакувати цього року в лютому та березні. І все, що він робив, це з'їдав свою армію, атакуючи на відкритій місцевості піхотою проти артилерії. Вони втратили так багато росіян, зазначив радник Залужного. За його словами, просто зараз на фронті знищуються найкращі підрозділи Росії. Річ у тім, що вони атакують позиції українських військ, хоча це найгірший час для таких операцій. Тому, коли настане правильний час для наступу навесні, Україна матиме набагато сильнішу армію, набагато краще забезпечення, ніж це було рік тому, і ви повинні перейти в наступ, щоб відвоювати позиції. І я вірю, що цієї весни Україна матиме дуже потужний контрнаступ, який шокує світ, підсумував Райс. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!